Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги, народні депутати, я хочу ще раз повернути вашу увагу до надзвичайно важливого факту, який вчора відбувся. За моїм зверненням, спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила два кримінальні провадження, внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом незаконної декларації генерального прокурора Луценка, недостовірних відомостей у декларації генерального прокурора Луценка і за фактом незаконного збагачення. Генеральний прокурор Луценко, який строє із себе білого пухнастого ангела, великого борця з корупцією, живе в будинку 900 квадратних метрів, оформленому на тестя 75-літнього пенсіонера-колгоспника, який проживає у Рівненській області. Генеральний прокурор Луценко не вказав цей будинок як свою власність в електронній декларації, приховав свої статки. За цим фактом, у зв'язку з моїм зверненням, спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила кримінальне провадження. Водночас, керівник САП, заступник генерального прокурора Назар Холодницький є в прямому підпорядкуванні генерального прокурора Луценка. І тому марне надіяти, що заступник генпрокурора зможе проводити неупереджене розслідування щодо свого начальника генерального прокурора Луценка. Ми маємо фактично колізію для того, щоб вирішити цю проблему. Генеральний прокурор Луценко на час антикорупційного розслідування щодо його незаконного збагачення і недостовірних відомостей в його декларації, має бути усунутий, відсторонений від посади Генерального прокурора України. Я звертаюся до Генерального прокурора Луценка або добровільно на час розслідування дати можливість провести незалежне розслідування його діяльності, звільнити посаду, або парламент має прийняти рішення і відсторонити Луценка на час антикорупційного розслідування з цієї посади. Олег Валерійович, я дам вам 10 секунд, але я прошу усіх виступаючих виступати по темі, яка зараз обговорюється. Це є пряма норма регламенту, і я прошу виступати по тій темі, яка обговорюється. Будь ласка, 10 секунд завершити. Тема боротьби з корупцією – надзвичайно важлива тема, і ми повинні бути впевнені в тому, що особа, котра займає посаду генерального прокурора, не вчиняє корупційні злочини. Факти свідчать про протилежне. Зараз від Народного фронту Васюник, а потім блок